Всім привіт! Сьогодні інформація про сни, які збуваються. Я наведу на своєму прикладі. Якщо у вас так, просто вмійте їх розшифрувати. Нічого поганого в того, що вам сниться сон, який з часом збувається. Ви не якийсь не такий, у вас не щось таке, там щось погане, чи щось таке, типу ви якась там зовсім не та, що треба. От ви нормальна, розумієте? З вами просто спілкується щось ось те вище, яке вам передає. Це неможливо назвати, от 2 плюс 2 це 4, або якщо включити в розетку, там, наприклад, якийсь прилад, то він засвітиться там чи ще щось. Це от щось таке невидиме, яке існує, і це факт, розумієте? Просто прийміть це. Не треба це пояснювати на книжках, на якихось там інструментах. Ви для себе вчіться розшифровувати і чітко розшифровуйте, як потрібно вам. Через те, що якщо ви не почуєте через сон, вам прийде через ситуацію. Не почуєте через ситуацію, прийде через хворобу, прийде ще через щось. Тобто ви все одно знаєте відповідь, розумієте? Просто вчіться сфільтрувати для себе, розумієте? Часто буває такий момент, що сон сниться, ситуація показує, але людина не готова це прийняти. І вона, відповідно, заходить у сонники, і там в тих сонниках трактує цей сон. Да? А ви повинні навчитися розшифровувати саме для себе. І як це вам, розумієте? Є така картина, що є конкретна якась життєва ситуація. І ви, може, навіть несвідомо, типу, у Всесвіт, послання таке зробили, типу, Боже, покажи мені, як мені треба, або скажи мені, Боже, де воно там моє, там, або куди мені йти і так далі. І тут вам приснився сон, в якому каже отак-то, так-то, але ви настільки там не можете в то повірити, що то з вами так відбувається, або що з вами таке можливо, і ви, відповідно, заходите в той сонник, а в соннику пише зовсім не те, що вам треба. І ви такі берете ту відповідь з того сонника, що є неправда, тобто ви тлумачите цей сон неправильно. Потім ситуація розв'язується, і ви такі, мені ж сон снився, отож то так то було. Розумієте? Бувають ще такі моменти, що ти про людину не думаєш, не згадуєш, ти навіть не знаєш про існування тої людини. А тобі воно якось отак от показує, і вам потрібно навчитися це розшифровувати для себе, розумієте? Типу, що воно цим хоче сказати? В кожного, знову ж таки, своє. Є так, що, наприклад, вам сниться якась ваша близька людина, яка щось від вас хоче. І розумієте, це потреба, тобто треба це сказати, закрити, зробити і так далі. Буває так, що вам щось сниться таке, що ви це сприймаєте погано, да? Типу, ви встали і така, всю трясе, не розумієте, що відбувається. А в сонник зайшли, почитали, а там, типу, все добре. Але ви, не добре, розумієте? Треба дуже звертати увагу на свої почуття. Тобто, якщо вам сниться сон, і ви розумієте, що у вас є така здатність, що ваші сни, вони, типу, пророчі, вони збуваються, то обов'язково саме перше звертайте увагу на ваше відчуття, яке ви там прожили, як ви себе почувствували. Тобто, може бути так, що вам сниться сон, що, наприклад, там є ви і є там ваш тато, він живий, все добре, він до вас підходить і дає вам там, наприклад, яблуко, да? І нічого поганого, це ж навпаки добре, там все класно, типу, тато приніс яблуко, типу, нічого, да, ніяких проблем. Але в сні ви якось вам було погано, ви типу злякалися, там вам так як тривожно і таке. І потім в житті, це говорить про те, що ситуація якась буде неприємна. Тато це не завжди конкретно ваш тато. Тато це може бути як символ старшої людини. Тато це може бути як хтось старший чоловічого роду. Або, наприклад, якийсь там, наприклад, той же самий начальник на роботі, розумієте? Тобто він виступає тою особою, яка є старша за вас і, типу, як повчає вас, да, там, веде. Або це може бути, наприклад, якийсь ваш друг і так далі. Тобто просто в сні зазвичай приходить інша людина, як, не конкретно, що ця людина там зробить, а може бути й таке, що, наприклад, конкретно ваш тато, вам щось погане, да? Так сказати, робить там, чи, розумієте, різні є моменти, завжди потрібно конкретно дивитися в сон. Але основа така, що коли вам воно сниться, ви свій стан оцей, як мені там було, типу, якщо ви проснулися вранці, такі прямо вау, круто, значить, це хороший сон, навіть якщо сон насправді був поганий. І навпаки, якщо сон був дуже класний, але у вас дуже велика тривога, значить, щось не то, розумієте, копайте і взнавайте для себе.
в мене часто сняться сни, які конкретно збуваються. І раніше я не вміла це тлумачити. Я заходила в сонник, і відповідно в тому соннику там по-іншому пише, розумієте? От мені воно таке насниться, я його от просто не можу ніяк прочитаю, а там або все добре, або навпаки, що там вже просто вмираєш. І я не могла його розібрати, і потім воно отак, і воно от просто стається потім і така, воно ж снилось, отак-то. Мені снилось так, що там одна знайома, міняє роботу, вона пішла туди на роботу, я їй розказую отак-то, з мене всі сміялися, що не так, але вона дійсно пішла на ту роботу. Розумієте, воно от здається, що це смішно і так далі, воно якось тобі показує, я не знаю, як це пояснити. Знову ж таки, якщо сниться сон, розумієте, ви повинні навчитися для себе сприймати ці символи. Наприклад, якщо мені сниться вуж або гадюка, це означає те, що якась людина підступна в моєму оточенні, або якась ситуація, яка мені пропонується, вона буде, поганою, то це підступна ситуація, не треба туди йти. Або, наприклад, якщо я маю зустріч з людиною, і мені сниться, що мене кусає вуж або гадюка, це означає, що, не треба туди йти, ця зустріч буде поганою. Я вже на собі перевірила це не один раз, розумієте? Уже не один раз я наступала і не слухала, і не той, і знаючи, все одно йшла, і отримувала завжди один той самий результат. Але воно залежно від ситуації, розумієте? Не може бути так, що, наприклад, от вам приснився сон, наприклад, де вас кусає там гадюка, да? Або, наприклад, вас кусає вуж. І ви такі собі подивились, що це якась неприємність там, да? І наступний раз у вас інша ситуація, а ви знаєте, що там оце неприємність, і відповідно ви застосовуєте все те саме, як було раніше. Так не працює, залежно від ситуації, розумієте? Тобто, наприклад, ви можете чекати, що там зустріч з тою людиною принесе вам якусь там, так сказати, неприємність. Але насправді може бути таке, що вам прийде якась пропозиція. І та пропозиція, як насмішки, там отаке, розумієте? Як ви себе тому знову ж таки почували? У мене була така ситуація прямо, цього літа. Коли мені приснився сон, де мене кусає вуж, але той вуж, він як качка, а потім він мене кусає, я глажу його там, і він мене кусає, а то вуж, і я верещу, кричу, кидаюся просто взагалі. І от, вранці встала, там сон приснився, якась тривога така, то я його собі думаю, це от якась неприємність там, то я мала зустріч з людиною, думаю, це напевно щось там то. Тобто я до цієї ситуації це приплила, а потім вийшло так, що мені пропонують виступити на одному заході, і я погоджуюсь, і тут в ту хвилину, коли я погодилась, прямо отак мені стріляє, що тобі ж сон снився, що качка, все добре, така, ти до неї, а вона тебе кусає. І я така думаю, капець. І далі ми поспілкувалися, і я відмовилась від цієї пропозиції через те, що, розумієте, коли тебе кусає, от в мене таке розшифровка, коли кусає вуж або гадюка, це значить щось неприємне, тобто тебе хочуть вкусити, з тебе познущатися, тобто ти це не собі на добро зробиш. Знову ж таки, якщо, наприклад, сниться там весілля, да? Тобто здається, що якщо сниться весілля, це там щось, хто як тлумачить, хтось каже, що навпаки треба тлумачити, а хтось по-іншому. В мене, знову ж таки, залежно від ситуації. Якщо сниться, наприклад, там, де весілля, і ти прямо у весільній сукні, і прямо там щось там ходиш, вибираєш, це означає те, що ти можеш захворіти, або якась така хвороба тебе чекає, або щось ти робиш то, що принесе тобі хворобу. Переглянь свій список, що там в тебе не так. Або, наприклад, ви там дуже багато працюєте, і вам сниться, що ви, весілля у вас. Це означає про те, що десь якась хвороба, що от ваша робота може принести вам, хворобу. Або, наприклад, коли, наприклад, мені часто сниться, де в сні я помираю. Тобто там то шахед мене вбиває, то ці шахеди, там ракети, от воно нюхом чує. Я ховаюся, прямо накриваюся чимось, щоб він нюхом мене не почув. Шахеди, на нюх летять. І там було, що і на березу я вилазила, просто ховалася від нього, гілками прикритись, щоб він на нюх тебе не почув. А потім, якась інформація з'являлася про те, що вони там якось коригують тими шахедами, вже інші люди там коригують. Було так, що, розумієте,
конкретно показувало картину, прям куди, от що воно. От і коли я його встаю вранці, да, я його вже потім по-своєму тлумачу. І знову ж таки, кожен раз я приходила до того, що в залежності від того стану, який тобі сниться, воно потім так і програється. Було таке в моєму житті, коли мені снилось, наприклад, те, що там покійники, да, люди, які померли. І знову ж таки, вони конкретно тобі хочуть щось сказати. Тобто, от останні рази це те, що мені снилось, це покійники з телефонами, розумієте? Тобто це якийсь нонсенс. Тобто мені снилась людина, яка померла, і вона просила мене принести їй окуляри. І я їй кажу, що типу в мене немає окулярів. Вона каже, піди, вони там-то лежать. І я така все йду, а вона каже, візьми телефон, пофоткаєш і скинеш мені, щоб точно ці окуляри ти принесла. І розумієте, потім знову, після того ще був один сон, там де знову покійник, і типу з телефоном в руках. Тобто, мені конкретно мама снилась потім, і там, що мами телефон, і вона мені його дає, цей телефон, бери. І там інше було. І от знову ж таки, телефон – це зв'язок, розумієте? Тобто це не означає, що телефон – це мобіль, да, подзвонив там Viber чи ще щось. А це зв'язок, це означає, що зв'язок з тим світом. Було так, що снилося, що що там з бабусею, що ми в мішок складували і зав'язували, розумієте? А потім оказалося, що там треба було їхати, забрати, і дійсно там було, що взрив, і багато людей в мішки зложували і зав'язували, розумієте? Тобто сон, він не завжди конкретно про щось, і він не завжди навпаки, розумієте? Через те, що, знову ж таки, я зустрічала людей, які говорять, що, якщо сниться, що ти вмираєш в сні, це означає, що це добре, це дуже добре, тут, в реальному світі. Або якщо сниться, що в тебе там весілля, то це, означає, що супер погано тут щось там, та? Що ти там вмреш чи ще щось. Це не так, розумієте? Вмійте чути для себе. Буває так, що у вас є конкретний запит. Ви, наприклад, там не знаєте щось там про людину, і ви питаєте, Боже, покажи, що, скажи мені, що. І вам сниться сон, наприклад, що от хтось там вагітний. От це означає, що ота людина вагітна. Просто часто ви не вмієте його з'єднати. Ви запитали, а потім вже і забули, а вам воно приходить, а ви вже і не розумієте, що про що, розумієте? Те ж саме, коли вам сниться сон, основа, щоб ви його вчились тлумачити самі для себе, розумієте? Тобто, я не кажу, що погано сонники, просто розумійте, що сни, які збуваються, це всього-навсього те, що вам, ваша, не знаю, підсвідомість, вище я, Бог, Всесвіт, як хочете, як поназивайте, щось оце невидиме, воно з вами спілкується, воно вам через сон показує, розумієте? Та ж сама картина про війну. Коли починалась війна, я працювала тоді юристом по своїй професії, і виходить, що на роботі нас так масово почали, що ж там війна, куди там що. І я ж знаю, що мені сняться сни, які збуваються, і ми вже ж такі, давай, що присниться. Я лягаю спати і кажу, Божечку, пожалуйста, покажи, покажи, що буде та війна, не буде. І мені сниться сон, що я в бабусі на подвір'ї, там ми в селі живемо, бабуся моя теж, вона померла, в селі. Я в бабусі на подвір'ї, а ракети летять на міста, там, де великі будинки, там, де високі, дуже високі будинки, висотки. І вони всі пролітають села і летять конкретно на міста. І я встала, і я цей сон розтлумачила так, що, війна буде, але, не тут, а там, де й була, на Сході, що, дуже сильно буде, хвиля нова на Сході, а тут, інші міста не зачепить. Я собі так розтлумачила, бо я просто хотіла в це вірити, розумієте? А воно так і було, що ми потім з Києва виходили пішки і, пішли додому, тобто до бабусі, туди, в село там, де я народилась. І ми були там перші дні війни, вже не перші, там, перші тижні ті, навіть так. І конкретно ракети летіли на висотки, на Київ бомбили, той самий Луцьк і так далі. Тобто міста, розумієте? Ракети летіли на міста. І потім, коли я була вдома, я знову ж таки просила, Боже, покажи, що ж кінець війни. І там було так, знову ж таки, сон. Там було, кров'ю на небі написано, таке чисте небо, таке голубе небо. І кров'ю на небі написано, так, якби, як важко, якось отак, як кардіограма, як отак, хвильки такі, і потім 3 точки. Потім знову отак, знову 3 точки. І так 3 рази, як 3 рази.
Потім на небі Ісус, от конкретно я прям бачила відображення того Ісуса, і потім була автобусна зупинка, і далі там щось там було далі. Ну я вже його не пам'ятаю, і я для себе це розтлумачила, типу, що це буде як 3 роки, типу, 3 періоди, 3 часи. Потім Ісус на небі, знову ж таки ми дивились тут типу один там фільм, і там як на небі дійсно от як відображення, от яке хмари, і ви дивитесь на хмари, і там різні такі оці. І от там конкретно Ісус був. І от автобусна зупинка. Тобто, розумієте, я думаю, що це якась зупинка, типу, автобусна, да? Ну там далі щось було. Ну я не пам'ятаю далі це все, що воно там було. Розумієте? І знову ж таки, зараз конкретно, ну ні разу не сниться мені, що типу якісь там, ну щось добре, типу. От іменно кожну ніч то не шахеди, то ракети, то вбивають, то вмираю, то я від них там ховаюся, то вони мене по нюху оприділяють і вбивають. Розумієте? Ну там просто якийсь дурдом. І от це про те, що ну якось немає ще того типу кінця, розумієте? Воно якось отак. А потім снився сон, що типу ще літом це було. Не цього року, десь минулого чи позаминулого якось так, чи може і цього, я вже чесно не пам'ятаю. Що, типу, як в Турції, вони кажуть, Україна, от все, типу, рішено. По Україні це питання вже давним-давно вирішено. І я прям була уверена, що вони підпишуть перемир'я в Турції. Що саме за допомогою цього Ердогана підпишеться це перемир'я. Ну, розумієте, я так хотіла в це вірити. Ну, воно все по-другому пішло. Картина така, до чого я це все розказую? До того, що люди, якщо вам сниться сни, які збуваються, або от ви дійсно відчуваєте щось таке, ну, незвичне, таке, знаєте, от, ну, на людський розум неадекватне, то не вважайте себе не такими, не вважайте себе якимись там, типу, як нікому не скажу, а вдруг не знаю, а що то получить. От звертайте на це увагу, розумієте? Звертайте на це увагу, бо це вам підказки, і вас кудись ведуть, вам хочуть щось сказати, ви хочуть щось там розказати, розумієте? А коли ви кожного разу закриваєте очі і думаєте, що та це не зі мною, зі мною так не може бути, та там воно не так, і ви отримаєте, розумієте, ви отримаєте оту неприємну ситуацію. Картина, коли, наприклад, мені сниться, що я збираю ягоди, чорниці, то це означає те, що якби один раз, що це врожай, типу я збираю врожай, да? Ну, чорниці це вже достигші ягоди, я збираю якийсь врожай. Знову ж таки, все залежить від ситуації. Але і це саме означає, що я можу прихворіти, розумієте? Знову ж таки, з свого досвіду, чорниці або гриби, це от хвороба, розумієте? Тобто, або якісь соплі почнуться, або якісь на губі вилізе герпес, або от щось болить, або крутить, розумієте? Тобто, от або чорниці, або гриби. Ви для себе от розшифруйте, розумієте? Знову ж таки, наприклад, там, якщо сниться собака, для когось собака це типу як друг, ну типу якби собака, да? І от коли сниться людині собака, то вона навпаки, що це добре, ну типу хороше. Але це не завжди хорошо. Коли сниться собака, то це в залежності від того, як він себе веде. Тобто собака кусає, чи він добрий з вами, чи він типу підступний, чи що він робить той собака. І потім треба теж розшифрувати, що для вас собака. Тобто я, наприклад, дуже боюся собак. Я їх прямо боюся. Але вони до мене лізуть настільки, що це неможливо. Я там з ліфта виходжу, чи на вулицю, чи щось. Просто ті собаки просто тако лізуть до мене, нюхають, обнюхають і так далі. Я їх боюся. І от коли для мене собака, я по-своєму розшифровую, розумієте? Вже знову ж таки, в залежності від ситуації. Чи я кудись планую йти, чи я маю зустріч, чи там як мене з клієнтами, що куди. Розумієте? Тобто ви для себе маєте навчитися це розшифровувати. Колись в мене було так, що коли сниться корова, корови, да? От коли воно сниться, то значить, типу, це якась смерть людини. Тобто, якщо от там заганяємо корови, чи пасем корови, чи ото смерть людини. А зараз воно почало по-іншому. Тобто зараз от мені сниться смерть людини, коли я бачу якесь типу як празднування, застолля, там, типа, куча людей, і от вони не веселі, а вони, типу, як, в них якесь горе, типа, і я розумію, що того. Так само, якщо сниться, що випадає зуб, наприклад, да, то от знову ж таки, з кров'ю чи без крові. Якщо зуб випав, сниться вам, що у вас випадає зуб, і там
кров, це значить хтось із близьких може померти. Якщо випадає зуб і немає крові, то значить це хтось із далеких, родичів або просто ваш знайомий там хтось. Розумієте? Ви просто для себе маєте то розтлумачити. Якщо сниться, що от, прям зуби всі рівні, там прям все класно, значить, всі здорові, все хорошо. Знову ж таки, якщо сниться, наприклад, будинки, да? Або там квартири, або там, що ви прибираєте в будинках, або прибираєте в квартирах, або типу розставляєте мебель в якісь квартири і так далі, це про те, що ви в якійсь ситуації. Тобто, якщо, наприклад, там от вам сниться такий прекрасний будинок, там в новий, там все прям, блаженство, да? Це означає, що ви переходите на інший рівень. Знову ж таки, як ви там себе почуваєте і так далі. Але буває так, що сниться, типу, така захломлена квартира, прямо, зайти не можна, все темно, все таке чорне, ви туди прийшли, там не можете нічого розставити і так далі. Це означає, що ви, типу, в житті десь, як запутались, типу, щось ви захламили, вам треба своє середовище розхламити і так далі. От конкретно, знову ж таки, якщо сниться там, що типу якби навігатор, да, і ви там заблудились, або там дві дороги, і ви не можете вибрати, або от коли ви там кудись прийшли, і ви типу не знаєте, що робити, ви типу заблудились і немає виходу, типу. Це от знову ж таки на своє життя звертайте увагу, в якому ви стані зараз. Хтось може бути на такому стані, що він шукає роботу і от, не може вибрати, заблудився, не знає куди, треба якийсь життєвий компас, розумієте, щоб, типу, вийти, не знає дорогу. Комусь навпаки говорить про те, що, типу, от є дорога, іди цією дорогою, типу, тобі треба там піти направо, да, там ви в сні, наприклад, пішли тою дорогою. Або ж навпаки, коли там ви йдете з одною людиною, у мене так було, що там людина померла, типу, покійник. Мені сниться, що я йду з ним, там хлопець це, чоловічої статі, що ми йдемо і там дві дороги, от така посадка, і в тій посадці конкретно дві дороги. Одна отак прямо, друга отак, в іншу сторону. І ми дійшли, і він каже, все, тобі сюди, типу, йди туди, я піду сюди, типу, тобі не можна зі мною йти. І от прямо я цих дві дороги, по цей день пам'ятаю, конкретно такі піщані з білого піску, жовтий пісок цей, насипані ці дороги, іменно в лісі, в посадці, розумієте? Тобто, от ситуація про те, що воно завжди нам показує, завжди нам показує, що куди. Просто от вчіться для себе це зрозуміти. Через те, що от в соннику дві дороги, да, там от воно говорить, що типу, от ви стоїте на роздоріжжі, ви вибираєте або той шлях, або той, або таке, в той момент я не приймала ніяких життєвих рішень, я нічого не обирала, я, просто нічого. Це от для мене тоді той сон означав те, що та людина, вона перейшла, туди, да, вище. А мені, типу, ще не час, я залишилась там, де є. І потім, знову ж таки, це, в мене більше з покійниками діло. От мені сниться, знову ж таки, коли там померли мої знайомі, і виходить так, що потім сниться, що вони, типу, як поїзд, і в тому поїзду вагони, але ті вагони, вони, не такі, знаєте, як, типу, ми привикли бачити ці поїзда, а, отак, типу, платформа, і на тій платформі сидять люди. І от, щоб поїхав той поїзд, все, повіз тих людей і так. І я просинаюся, я розумію, що, значить, та людина скоро помре, і, і переходить, просто людина переходить в інший світ, типу, поїхала в інший вимір, розумієте? І от така картина. Тому, будь ласка, я вас благаю, я стикнулася з тим, що коли мені снились сни, я їх не розуміла, і з мене сміялися, коли я розказувала комусь той сон. Отакі моменти. І кожного разу я прямо стикалася з такою боллю, що типу, мені ж воно приснилось, тебе воно так жбурляє, ти не знаєш, куди собі місце знайти. А потім, коли я навчилася то розшифровувати не по соннику, а по своїх відчуттях і як воно що означає для мене, отак воно все складується. Знову ж таки, було так, що мені приснилось, що я типу щось машини, що от красну машину, я купила красну машину, а я тоді працювала юристом, і ми їдемо на роботу, я чоловіку розказую, типу, що от мені приснився такий сон, що типу красна машина, що красна машина в мене, типу. А він каже, що поїздила ти на ній? Я кажу, ні. А він каже, то заснеш, покатаєшся. Розумієте, от все, типу смішка, шутка і так далі. І пройшло півроку, і за півроку я купила собі іншу машину, от іменно красну машину, така як в сні. Те ж саме було з квартирою. Мені сон приснився, що я підписую договір. І пройшло часу, і знову ж таки це було зроблено. Але суть така, що воно не сниться вам
буває по-різному, але зазвичай це проміжок часу, розумієте? Тобто, якщо вам, наприклад, приснилося там то-то, це не означає, що воно сьогодні так буде, або прямо завтра так буде. В залежності від ситуації. Наприклад, якщо ви збираєтесь десь виступати, але вам сниться, що вас кусає вуш, то це означає, що буде якась ситуація, де вас будуть провокувати, де будуть кусати, розумієте? Тобто є гнилі люди, які кусатимуть вас. Мені було снилося раз, що типу вдома, в мене конкретно там вдома, типу як вуш в клітці, і потім була ситуація, де це програлося, розумієте? Тобто от просто для себе навчіться розшифровувати і все, і ваше життя просто отак, як підказки, і ви такі, а це означає то, а це означає то, гоп-гоп, взяли, розшифрували і все.